Привіт усім від Nravo Kids! Давайте поглянемо, як вибирати продукти на iTunes Store та App Store. iTunes Store – магазин з музикою та фільмами. Можемо вибирати за жанрами, можна в пошуку вводити за назвою виконавця або гурта улюбленого і шукати. Ось, всі пісні та альбоми того, кого ви шукаєте. Клік на кнопку «Ціни» – ви можете придбати цю пісню. Ось, також можна за ключовими словами. Наприклад, «Колискові». Пошук. І маємо також доступні на iTunes зараз альбом та пісні. Ось. Фільми аналогічні. Тепер App Store. App Store – це місце з іграми, купою програм. Бачимо найкращі нові ігри, популярні колекції, описи, тренди. Ті... В категоріях ви можете вибрати книги, чи освіта, чи ігри, фінанси, все, що вас цікавить. Є окрема категорія для дітей. Тут можна за віковим цензом вибрати, наприклад, до 5 років, і тепер всі ігри та програмки будуть саме розраховані на діток до 5 років. Ось, в категорії ігри є також підкатегорія «Сім'я». До вашого розгляду те, що в категорії «Сім'я». Також нове, популярне, платні, безкоштовні. Ось. В хіт-параді ви переключаєтесь, теж бачите різні ігри, платні, безкоштовні та найпопулярніші бестселери. Огляд, також вибираєте освіта, ось цікава освіта, найкращі нові програми, дошкільна і початкова освіта, середні та старші класи, тобто вже такі підкатегорії окремі. Також можна в пошуку задати назву гри, яка вам потрібна. Лайтоманія, пошукаємо її. Ось і наша лайтоманія. Далі шукаємо за ключовими словами. Наприклад, дитяча гра. Ось також наші дві нравокідські гри відкрилися. Наприклад, ваша дитина любить слоників. Слон. Входим. Отримуємо всі ігри, які тут є, із слонами різноманітні. Програми, додатки. Тепер можемо їх пофільтрувати за популярністю. Ну, віковий ценз, знову ж таки, за ціною, за для яких пристроїв ви шукаєте. Такі зручні фільтри зверху на екрані. Клікаючи на іконку, можна побачити детальний опис, скріни, звичайно ж, цієї гри, графіку оцінити, інформацію про розробника, про вік, для якого розрахована ця програма, також сумісність з пристроями, версію операційної системи та мову, на якій є цей додаток або його переклад. От така зручна допомога. І, звичайно ж, за розробником, якщо ви вже знаєте, перевірили, шукаєте і отримуєте всі ігри. На App Store дуже легко знайти те, що вам потрібно, прочитати, перевірити. І, звичайно, що вільні безкоштовні версії варто встановлювати, передивлятися. Надіємося, що наш огляд був для вас дуже корисним, і ви зможете легко знаходити гарні додатки для себе та своїх малюків. Ваша команда Nravo Kids. До нових зустрічей!